Як спеку, так і дощі та прохолоду принесло цьогорічне літо закарпатцям. Ще кілька тижнів тому слабо вірило, що температура повітря може знову піднятися вище 30 градусів. І ось показники на стовпчиках термометрів знову майже рекордні. Дуже парить, так спекотно, таке відчуття, як сауні. Дома сижу в тіньочку і нікуди не виходжу, намагаюся, або по вулиці в тіньочку ходжу, а що робити? Десь з 12 до 4 абсолютно. Краще не виходити. Однак, за словами начальника Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, нових температурних рекордів у ці дні не зафіксовано, як писали деякі засоби масової інформації. Наразі спостерігаються помірно високі температури в діапазоні від плюс 30 до 33 градусів на рівнинній території. Такі температури спостерігаються протягом серпня досить часто в історії фіксувалися. Тому вважати це аномально високою температурою не варто. Скажімо так, що це хороше продовження літа. Рекордів жодних не побито. Рятуються від спеки Закарпаття хто як може – від басейнів до кондиціонерів. А ще п'ють багато рідини. Кондиціонерами не користуємося, хіба в басейни ходимо купатися. Овочі, фрукти, клітковини побільше і води пити в залежності від віку і ваги. Бігає від кондиціонера до кондиціонера. Басейн добре, по тіньочку ходити, воду пити. І дуже сильно над цим не паритись. Ну, жарко, але я можу потерпіти. Та не всім така погода дошкуляє. Хтось тішиться, що ще може поніжитись в променях сонця та позасмагати. Я дуже люблю тепло. У нас, де я живу, там рано, кожен рано 3 градуси. Прийде осінь, не буде спеки. Будемо кричати, як холодно, що робити. Я нормально сприймаю, нічого страшного нема. Більш того, в Мукачеві старі будівлі з товстими стінами, вони прогріваються дуже довго. Коротше, я страшного нічого не бачу в спеці. То нормальне, природнє, природні якісь ті явища. Ну, зимою холодно, літом тепло. Інколи жарко, ну та що тепер робити? Різна погода має бути така, як є, нічого з тим не вдієш.